Сподівались отримати землю, натомість дізнались, що її виставляють на торги. Кілька десятків учасників АТО зібрались під стінами обласного управління Держгеокадастру. Вимагають виділити їм земельні ділянки у Кам'янець-Подільському районі, на які більш ніж місяць тому подали заяви. Із собою принесли порожні діжки, дрова та шини, ще встановили військовий намет. Кажуть, з місця не зрушать, аж доки їх земельне питання не вирішать. Всі списки подані, 97 чоловік. Ніякого другого пакету документів немає, це земля під вас, все нормально, тільки почекайте трошки. Я приходжу тиждень чи 10 днів назад, оказується, реєстрація нашого пакету документів 23 число. На запитання, чому ви 10-го ми здали, 10-го ви прийняли, а в роботу ви дали 23-м. У нас не вистачає спеціалістів. І ми почали їм посещення. Раз в 3-4 дня я тут з нашим юристом. Все нормально. Позавчора приходить письмо по почті. У зв'язку з виставленням вашої землі на електронні торги вам відмовлено. Виявляється, раніше цю землю, а це понад 190 гектарів, довкола села Кадиївці Кам'янець-Подільського району обробляв орендар, який відмовився продовжувати договір оренди, так би мовити, на користь бійців. Даний орендар надав нотаріально посвідчену згоду на розірвання своїх договорів оренди на користь нашої спілки. Тобто зазначеним безпосереднім поіменним переліком членів організації, на яких він дає погодження на розірвання цих договорів оренди. Більш того, учасники акції запевняють, свого часу побували в селі та навіть отримали підтримку від місцевих жителів. Ми приїжджали на схід села, роз'ясняли людям, що саме учасники антитерористичної операції хочуть отримати земельні ділянки в межах їхньої сільської ради. Люди це сприйняли досить лояльно, з розумінням. А в Держгеокадастрі пояснюють, заяви на земельні ділянки від учасників АТО дійсно приймали. Але вже за тиждень почали надходити заяви на цю ж землю від жителів села. Нині їх зареєстрували 186. Все було б добре і задовільнилися б учасники АТО, якби не поступили заяви від місцевих жителів, які повністю всі погоджені сільським головою. Кожна заява є мокра печатка сільського голови на виділення цих земельних ділянок. Ідентично цих самих, що звернулись учасники АТО. Щоб не було соціальної напруги, був прийнятий наказ про включення даних земельних ділянок до переліку земельних ділянок сільськогосподарського призначення, права на які пропонуються до продажу на земельних торгах. А ще виконуючий обов'язки керівника управління переконує, жителі села не проти таких торгів, бо тоді місцевий бюджет поповниться від орендної плати за землю. Тож, чи я правда, ми вирішили запитати й в голови села Кадиївка Валентини Мартинюк. Та телефоном запевнила, її односельцям земля теж потрібна. Більш того, за її словами, ніхто із учасників АТО до них не приїжджав. А в усьому цьому непорозумінні винен ніхто інший, як сам орендар. Волосецький Валентин Анатолійович пішов в спілку атошників, домовився з ними, що вони напишуть всі заяви, по 2 гектари візьмуть, там 90 з лишнім чоловік, і йому віддадуть типу в оренду з правом подальшого викупу. Ну тут в селі почули люди і теж 400 заяв написали люди з села. Коротше, бунт, страшний бунт в селі був. Учасники ж АТО запевняють, як треба, готові їхати до села та зустрічатись з місцевими жителями. Нині ж ночуватимуть під стінами управління. Звідси ніхто не збирається йти, допоки ми не вирішимо ті наші питання, безпосередньо 96 заяв. Ну і вже, оказується, вже на сьогоднішній день є 27 заяв, які теж в підвішеному стані. З цієї землі ми не підемо. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.